Без Олени не було б нашого свята Міжнародний день театру. І тому я хочу, щоб ви хоча б трошки знали. Крім того, що вона артистка молодого театру і ще інших театрів, має дуже незвичайні нагороди. Я вже не кажу, що лауреат різних конкурсів, і осіннє рандеву, і весняний там Київ, і ще, я вам найголовніше хочу сказати. Ну те, що заслужена артистка України, то ви чули. За активну благодійну концертну діяльність нагороджена орденом «Чорнобиль за заслуги». Почесними відзнаками великого князя Володимира третього ступеню. І вдумайтесь, будь ласка, я вибачаюсь, але я навіть не знала, що є така унікальна дивовижна нагорода. Святої праведної Анни на колодці. Дякую. Я в театрі вже працюю більше 25 років. Це навіть уявити собі складно. А все ж таки це великий шматок життя. І ми там віддаємо себе, тому що проживаємо багато ролей, багато життів. Це вимагає такої самопожертви з одного боку, а з іншого боку ти... Те, що маєш в собі оцю енергію, тепло душі, ти його віддаєш глядачу, і ти навзаєм отримуєш відповідь, і за рахунок цього ти живеш. Тобто наша професія, вона прекрасна від того, що ти отримуєш задоволення від своєї професії. І на прощання є пісня у Олени з дивовижною назвою. Мені здається, що ці слова, перші, зараз Олена скаже, кожна з нас запам'ятає, тому що в цих словах все життя і зветься. У житті не буває репетиції. У житті не буває репетиції. Репетиций, и в зеркале до жизни жадных глаз мгновенье пролетающие птицей, спектакль, что родился и погас, меняя города, стирая лица, накатывают новые года, а прошлое бывает лишь приснится. Но нет, не повторится никогда. И встретятся негаданно мне завтра любовь и счастье, радостные лица. И я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций. А может, в жизни сон, что долго длится? О, время пробуждений и зари, просеиваю в памяти страницы мгновений преисполненных любви. Увижу вещий сон, наверное, он сценарий, что заведомо приснится. Но я не стану ставить жизнь на кон. У жизни не бывает репетиций, и встретятся негаданно мне завтра любовь и счастье, радостные лица. И я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций. Каждый день впервые проживу
впервые будут утро, солнце, птицы. И не грущу о том, что наяву у жизни не бывает репетиций. Моя судьба, мой высший режиссер, одаривает радостью страницы прекрасных дней небес, полей, озер. И, видимо, не надо репетиций, и встретятся негаданно мне завтра любовь и счастье, радостные лица. И я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций. И встретятся негаданно мне завтра любовь и счастье, радостные лица. И я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций. И я иду по жизни без антракта. У жизни не бывает репетиций. Дякую.